Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 25 вересня 2024 року Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки ухвалила законопроект HR-9747 про безперервне асигнування та розширення 2025 фінансового року. Мова йде про продовження фінансування уряду строком на 3 місяці, тобто до кінця грудня цього року. Законопроект ухвалювався за процедурою призупинення дій правил, тобто було відведено 40 хвилин на дебати, а далі для позитивного голосування необхідно було залучити 2/3 голосів від Палати представників. Власне, голосування було результативним, і ми зараз коротко поговоримо про нього. Отже, ініціативу підтримали загалом 341 конгресмен, 82 було проти, 9 не голосувало. Серед республіканців 132 конгресмена підтримали ініціативу, 82 виступили проти, це достатньо велике число, і не голосували 6 республіканців. Демократи 209 за, 3 не голосували. У подальшому Сенат Сполучених Штатів Америки також ухвалив цей законопроект, і він передає його на стіл президенту Байдену для підпису перед кінцевим терміном припинення роботи уряду. Це кінець 30 вересня цього року. Ну, тут проблем не буде. Байден, зрозуміло, підпише цю ініціативу, і шатдаун не відбудеться. Законодавство також включає $231 мільйон на фінансування секретної служби Сполучених Штатів Америки після 2 замахів на колишнього президента Трампа. Тобто там дійшли до висновку, що потрібно надати додаткове фінансування для захисту таких осіб. У грудні боротьба за фінансування уряду продовжиться. Джонсон пообіцяв, що Палата представників не схвалить широкомасштабний омнібусний законопроект, щоб запобігти закриттю уряду в грудні. Тобто один великий пакет, який буде включати фінансування уряду. Ця заява є приємною новиною для жорстких консерваторів, які не хочуть загальноурядові заходи, тобто в одному пакеті. Вони виступають, щоб кожен законопроект щодо фінансування тієї чи іншої частини уряду ухвалювався окремо. Але важко буде ухвалити фінансування уряду окремими законопроєктами до 2025 року через невелику більшість республіканців в Палаті представників, через Сенат, який до 2025 року буде контролювати з демократами, та Білий Дім, який також буде контролювати з демократами в особі президента Байдена до 2025 року. Я нагадую, що Конгрес, новий його склад, розпочне роботу з січня 2025 року. І в січні 2025 року, після сертифікації результатів президентських виборів, новий президент прийме присягу, так, відбудеться процедура інаугурації, він вже приступить до виконання своїх повноважень. Це буде аж на початку 2025 року. А власне, до 2025 року конфігурація Білого Дому і Конгресу, вона залишиться на теперішньому рівні. Тому, власне, Захілий доходить до висновку, що республіканці палати не зможуть змусити Сенат ухвалити фінансування уряду окремими законопроектами. Тобто, або це буде формула березня 2024 року, коли 2 законопроектами ухвалювали уряд, але це дуже малоймовірний сценарій, враховуючи результати, які можуть бути під час виборів. Тобто,
кожна сторона за цими результатами, так, вона вже буде вибудовувати стратегію переговорів щодо фінансування уряду. І якщо домовленості не буде досягнуто, так, враховуючи конфігурацію Конгресу і Білого Дому до 25-го року, яка залишиться без змін, то це просто може перенестися вже на 25-й рік, коли буде новий склад Конгресу і коли буде новий президент. Тобто цей варіант, він є достатньо ймовірним в контексті тих подій, які я розповів вище. Тобто позитив в тому, що Конгрес зміг ухвалити проміжний законопроект щодо фінансування роботи уряду і, як я сказав, жодного шатдауну не буде. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!